провести референдум та скасувати продаж землі іноземцям. Саме з такою вимогою зібралося на Київщині більше 11 тисяч представників ініціативної групи, яких підтримала партія «Батьківщина». Присутні на зборах зазначили, що хочуть, аби українські землі дісталися їхнім дітям, а не іноземним інвесторам. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко переконана, що українці зможуть провести референдум та заборонити продаж своєї землі іноземцям. Юлія Тимошенко озвучила на зібранні результати опитування, відповідно до якого понад 80% українців виступають проти продажу землі іноземним фізичним і юридичним особам. Ці питання, які були винесені на це зібрання, мене дуже хвилюють. У мене є діти, які повинні, по моєму переконанню, жити в Україні і бути щасливими і так далі. І, безумовно, продаж землі – це всіх нас не може радувати. Бо це найкращий, я вважаю, потенціал нашої країни. Але люди останнім часом завдяки Юлії Тимошенко почули про те, що ця земля є надзвичайною цінністю для України. Вона є, власне кажучи, для української економіки дає дуже багато можливостей. Не потрібно продавати землю, тому що наша українська земля – це наша родина, це наш генотип. Якщо ще є такі люди, які на даний момент беруть верхній шар і вивозять за кордон, це правильно? Звісно, неправильно. Чому ми сьогодні з вами зібралися? Ми дуже добре знаємо. Тому що прийнятий був Верховною Радою за поданням президента закон, який передбачає право розпродавати українську землю. Але не просто розпродавати. Не такий нормальний обіг землі для фермерів, для сільгоспвиробників, вітчизняних, як в інших країнах, а реальний такий дерибан української землі. Юлія Тимошенко зазначила, що законопроєкт 2178-10 дозволяє продати українську землю іноземним громадянам, які зможуть володіти нею. До того ж, народний депутат переконана, що українські фермери не матимуть коштів, аби конкурувати на земельних аукціонах з іноземцями. Учасники зборів проголосували за те, щоб дати старт референдуму. Якщо ЦВК підтримує народну ініціативу, то вони матимуть 90 днів, щоб зібрати 3 мільйони підписів у спеціальних підписних листах. Головним питанням на референдумі буде, чи підтримуєте ви заборону продажу земель сільськогосподарського призначення будь-кому, крім держави Україна. Чи те, що ми спостерігаємо зараз, як брутально, цинічно західні наші куратори фактично розкрадають і змушують нас розпродавати все, що в нас є, а в тому числі землю, ми не можемо стояти осторонь. І ви сьогодні бачите, яка кількість громадян небайдужих змогли доїхати до Київської області, на Київщину, для того, щоб висловити свою позицію. За те, що сьогодні завдяки вашій активності ми дали старт всеукраїнському референдуму проти розпродажу сільськогосподарської землі. Новини «Правда» тут.